Про ситуацію навколо зони вашої відповідальності. Так, от ми зараз з паном Олексієм Гетьманом в студії говоримо про те, що він припускає, що от цей наступ він вже частково почався, що йде таке певне промацування. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте ситуацію? Чи дійсно можна вважати, що наступ цей почався? Чи бачите ви скупчення ворога, чи підтягує він резерви? Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Героям слава. Ну, власне, частково підтримую цю точку зору, адже ну таке враження, що весь анонсований цей наступ весняний, який там так розпіарила російська окупаційна шизофренічна влада, він дійсно тут почався під Бахмутом і почався 5 місяців назад. Давайте чітко розуміти, що перша фаза битви за Бахмут виграна тоді, коли весь світ сміється і бункерний зганьбив себе перед всім світом, що не виконав свій дедлайн, який він там казав, там за будь-що взяти місто до нового року, і в цьому була якась там стратегічна логіка взяти місто і перезимувати в місті для того, щоб уже по весною готувати плацдарм, готувати сили, відновлювати сили і весною готувати наступ, про які вони говорять, 300, 500, тисяч, мільйон, 1,5 мільйона, я вже не знаю. Там мені складно рахувати кількість цих дешевих одноразових солдат, особливо тоді, коли там тільки на одному маленькому напрямку, де стоїть батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», гвардії наступу, там щодня гинуть 20, 10, щодня там знищуємо або бронетехніку, або склади з боєприпасами, тобто, ну, кожен день він став настільки вже монотонний, монотонно важкий, монотонно напружений, тому що це постійні обстріли, постійні сутички, постійно наші хлопці відбувають ці штурми, атаки, де ворог, як дійсно, як саранча, намагається просунутися по посадкам, по полям, по селам. Тобто він не, ну, не жалкує нічого, обстрілює, гатить і використовує цю тактику і вогняного валу. Але дійсно хотів би відмітити, як це було там в грудні, в листопаді, там на початку січня, те, що їм було набагато легше використовувати дешевих своїх зеків, вагнерівців, для того, щоб просуватися, ніж для них життя їхнього солдата, бойовика, набагато дешевше, ніж там боєприпас. Тому вони хочуть у ці живим м'ясом перти і перти. То от, власне, вже після Нового року, на початку січня, констатували, що приватна компанія «Вагнер» майже повністю знищена. І вже всім стало зрозуміло, навіть самим цим зекам, новим зекам, що ніякої амністії немає, це просто йде утилізація цього непотребу. І зараз на багатьох ділянках залишки «Вагнера», тобто ми вже розуміємо, є заява Мінвбивства Росії про те, що ця приватна компанія входить в структуру Міністерства оборони. Ми розуміємо, що на багатьох ділянках «Вагнер» винищений і їх замінила десантура. Було всередині січня, до кінця січня приблизно. На тих ділянках, де використовують «Вагнер», і, до речі, конфлікти між регулярними частинами і самими цими найманцями, що вони не хочуть помирати, не хочуть, щоб їх використовували як просто м'ясо на амбразури, на кулемети. Є, зафіксувалися деякі конфлікти. То відповідно, ну, хочуть доутилізувати ті залишки, і сама приватна ця компанія не може добрати там, ну, ніхто не хоче йти, ніхто, всі розуміють, що краще 5-10 років посидіти в теплій в'язниці, можливо, навіть не теплі, ніж замерзнути від поранень в окопах під Донбасу, на Донбасі за 2-3-5 днів тощо. І от теж я додам, що власне аналітики вони фіксують вже зменшення кількостей Вагнера, яких призивають, скажімо так, так за ці місяці там є різні цифри від 6 тисяч і більше. А Володимире, от скажіть, от власне так про тих, хто зараз там воює, більше інформації. От ви сказали про те, що Вагнера майже не лишилося. А от, зокрема, видання Financial Times вони пишуть з посиланням на анонімного радника в Збройних силах України про те, що наступ росіян, ймовірно, очолять елітні підрозділи. А от чи спостерігаєте ви щось подібне?
Да, дійсно, я власне хотів продовжити на цю тему, тому що з початку січня на нашому напрямку і на багатьох інших напрямках Бахмутського фронту почали спостерігати, що почали вводити десантуру. Причому яку десантуру? Молодих хлопців мобілізували в частини, які були розбиті, знищені, там ну майже повністю розбиті під Херсоном, під Харковом, які понесли втрати як в живій силі, і в техніці туди напхали. Тобто еліта виходить, що така умовна. Так точно. І техніку їм дали, от те, що ми знищували, те, що ми бачили техніку, є навіть там на моїх сторінках в Фейсбуці, на сторінках там бригади, батальйону тощо. Техніка, ну видно, що вона не нова. Тобто не тільки що заводу, а видно, що вона зі складну. Використана або зі складів глибокого зберігання, тобто десь ну там ржавчину ми прям не бачили, але ну логіка приблизно така. Ми щодня її там багато чого ми знищили у десантури, і ми розуміли, що вели саме такі частини замість Вагнера, і по тактиці застосували. Недосвідчені, необучені, без там належного досвіду. Тобто, якщо Вагнер там використовував всі хитрості, які можна, і це там супротивник, який дуже нечесний, дуже неправильно, але все ж таки вів війну і ну, намагався просуватися, то десантура, вона таке враження, що її навчали по уставам, уставам Радянського Союзу, часів Афганістану, часів Чеченської війни, коли вони їх там навчили на тих полігонах марширувати, заправляти ліжко, там от, ну просто от заправляти під лінійку ліжко, під лінійку ходити, там тягнути ну, от, носок. От, таке враження, що десантури цьому вчили, а не воювати. І от коли ми бачимо, як вони пересуваються, ну вони стають доволі легкою мішенью. От буквально там декілька днів назад ну, група йде. Ми по ній наносимо ураження, а вони там ну ховаються, починають окапуватись тут же замість того, щоб розбігтися, ну або залазити там якісь замість того, щоб приміститися швидко. Ну тобто це відчувається в тактиці в цих моментах, коли тут уже там більше року бійці знаходять, ну, там рік знаходяться бійці, вони розуміють, як що відбувається, тобто адаптуються все інше. А тут видно, що зовсім нові недосвідчені люди, які стають легкою мішенью. І ну така тенденція по всьому Бахмутському напрямку. Але от те, що спостерігаємо останній тиждень, і дійсно про те, що каже тут власне мій колега, так само в студії, ваш співрозмовник, те, що навіть ці сили виснажуються, тобто навіть ці умовно нові відновлені частини зараз уже знову потребують відновлення, тому окупант формує вже. Проводить реорганізацію військ, формує якісь корпуси, армійські корпуси. І ці армійські корпуси, вони в тилу, тобто відводять частини, вводять нові, відводять якісь на відновлення, якісь на ротацію там за лінію фронту, там 50-70 кілометрів. Ну, в якісь міста, в якісь бази, там скупчення, де вони проводять таке умовне відновлення, тилове відновлення. А на цей час уже вводять нові частини, і дійсно спостерігається така тенденція, що можливо весь цей анонсований наступ він відбувається тут під Бахмутом, тому що ворог несе величезні втрати. І от власне ту новину. Зрозуміли.